ювелірні вироби, гарне оздоблення різних видів каміння, особливо дорогоцінного, мало кого залишає байдужим. Сьогодні ми познайомимо вас з ювелірними виробами бренду «Павлін» і більше дізнаватимемося саме про цю марку, тому що до нашої студії ми запросили Тетяну Дрозд, дизайнерку бренду «Павлін», кандидатку геологічних наук. Дуже рада вас бачити сьогодні, пані Тетяно. І одразу ж хочеться дізнатися про цей бренд, що це за бренд і чому саме ви почали займатися розробкою, дизайнерською розробкою таких гарних виробів. Доброго дня, пані Юлія. Доброго дня, шановні телеглядачі. Мені дуже приємно бути сьогодні в цій студії і поділитися з вами своїми наробками, своєю творчістю. Насправді, зародження ідеї створення колекції авторської дизайнерської «Павлін» я виношувала протягом декількох років, але я чітко уявляла, що вона повинна бути унікальною, ексклюзивною, індивідуальною. От, власне, все те, що є в кожній з нас, в кожній жінці, в кожній дівчині. І, ви знаєте, я дуже люблю говорити, що світ людини, як і світ самоцвітів, він дуже унікальний і неповторний. І оскільки в мене досвід роботи в ювелірній сфері 11 років, я все частіше замислювалася над тим, чому на наших ювелірних розкладках однотипні, тиражні, схожі серійні, усі. Так, дуже схожі ювелірні вироби. А якщо ми такі одні в цьому світі, всесвіті, от чому ми повинні носити однакові вироби? От, власне, така ідея, таке зародження виникло, а коли я ще відчувала зворотній такий потужний зв'язок на прикраси, то це взагалі мене ще підштовхувало на такі творчі реалізації. Ну, насправді, такі творчі реалізації вийшли, бо ви обрали для себе мінімум, мабуть, обробки того каміння, те, що є в природі вже в самій. І такі варіанти кольорові, так, вони ж від природи дуже гарні. Їх вже, мабуть, і не треба змінювати. Все, що є, ми можемо просто обрамити у дуже гарні якісь там вишукані, витончені основи, і ми можемо носити потім такий виріб, який він є. Так, ви праві, що дійсно наша природа, вона наскільки різнобарвна, і, власне, те, що ми можемо використовувати в нашому побуті, та, ювелірні вироби, і це один із наших основних лейтмотивів і девізів нашого бренду – це мінімальна обробка каміння. От, якщо ви подивитесь, як зараз вам покажу, значить, ми залишаємо на зворотньому боці я зараз подивлюся ближче гірську породу. Ой, ви подивіться, наскільки це гарно виглядає. Породу видно, подивіться. Ну, тобто каміння, те, яке є насправді, ось воно таким і залишається, і нікуди не дівається. Невеличке доповнення до нього. Ось як воно виглядає, подивіться. А з цього боку настільки гарно блищить, так? Тобто трошки-трошки є поліровка. А посерединці ми вже бачимо, як гарно виглядає воно в природі. Ось так. І це можна носити, так? Так. А можна приміряти? Звичайно, дуже хочеться приміряти. Так. Ну, подивіться, як воно виглядає на пальчику. Ну, я таких не бачила ще ніде, скажу вам чесно. І мені просто надзвичайно приємно, що так це може виглядати. На жіночих ручках так взагалі дуже гарно. Вам дуже пасує. Дякую. Цей так. Колір вам дуже так, йде. Я зараз його покладу обережно. І хочу сказати ще, от дивіться, тут є такі гарні вишукані прикраси, як доповнення до таких камінців. Це можуть бути квіти, чи це може бути бджілка. Є там, я бачила на деяких обручках, там є навіть маленькі комашки. І це теж дуже приємно, бо хочеться такі прикраси розглядати ближче. Отак дивишся і бачиш, як порода формується. Ось, це те, мабуть, так, чого дуже довго хотіли зробити. І самі геологи дивляться і бачать, скільки всього цікавого ми залишаємо десь там. Ми можемо бачити десь в породах. А якщо ми це можемо ще й носити, то взагалі подвійний плюс.
Так, виходить. Так, так. Це дійсно так. І кожен виріб із колекції, він має свою назву, так, асоціюю я з певним якимось природнім явищем або якимось пейзажем. І от, власне, цей мені надзвичайно подобається, ця серія. Це краплина роси на такому тюльпані. Якщо подивитися на структуру, текстуру, текстурні особливості, то ми можемо бачити от такий бутончик тюльпана на виробі. Ви собі бачите? Я не знаю, чи ви бачите його, чи вам видно, але я сподіваюся, що дуже видно, бо ось він, цей тюльпан. Ось він так, це його голівка, а тут ніжка. Тюльпан на ніжці, а мені здається, що тут ще й травичка десь отут є. Як знаєте, як в степах колись було, є травичка, а тут ще крапелька роси. І що за матеріали йдуть в основу таких виробів? З чого вони виготовлені? Колекція на сьогоднішній день налічує 15 виробів, і переважно я беру в роботу агати, жиодова агата з внутрішніми кристалічними кварцами. Так. От, і якщо говорити про метал, то це срібло високопробне 925-ї проби. От, індивідуальний підхід до кожного виробу. Я враховую естетику, красу, ексклюзивність, і я надзвичайну перевагу надаю екологічності. Усі мінерали, породи, які використовуються у виготовленні дизайну ювелірного павлін, вони з екологічних родовищ, без радіацій. Тобто ви вже знаєте точно, це перевірено. Бачите, насправді треба ще і попереджати. Подеколи буває так, що люди не знають, звідки ці породи і що там, так, яка може бути суміш, де це каміння було знайдене. І це дуже важливо, насправді, як носити такий виріб. Так? А ми ось тут можемо побачити ті варіанти, ось я покажу вам ближче, які в такому вигляді, в чистому, я би так назвала це, так? Вони ще поки що трошечки тільки оброблені, ще буде, мабуть, до опрацювання цих робіт. І подивіться, як вони виглядають, блищать просто неймовірно. З цієї сторони у нас ми бачимо необроблену таку частину. А тут буде вже трошки обрамлення в метал, а з цієї ця частина повністю первозданний вигляд має. От те, як воно в природі, оці кристалики, от вони так і залишаються. А як вам приходять ці ідеї? От ви кажете, є тюльпан і роса, так? Це ви щось бачите, так? Ваша фантазія поєднана з тим баченням, яке вже є тут, на цьому камінчику. Так, ви знаєте, я беру кожну породу гірську, так, кожен мінерал, і я вже уявляю, яке буде обрамлення, я уявляю, що я там бачу. І, ви знаєте, я раніше ніколи не писала вірші, а от зараз інколи я малюю дизайн ювелірних виробів, і в мене навіть отакі бувають строки віршовані. Так? Я на пам'ять їх не знаю, але вони в мене всі занотовані відповідно до тієї чи іншої колекції. От бачите, як творчість починає проявлятися, коли займаєшся улюбленою справою. Розкажіть тепер більше, будь ласка, про колір. Чому є вони різновиди, отакі от рожеві, наприклад, є жовтуваті, є сірі, є фіолетові, надзвичайно гарні. Від чого це залежить і як вони формуються, такі кольори? Це надзвичайно цікаве питання, і в науковому середовищі науковці мають декілька теорій, версій, як виникає це каміння. Переважно це з осадові або вулканічні, да? Формуються в результаті наслоєння слоїв кремнеземної групи, бо це у нас кремнеземи, да? Це агати, це скритокристалічний кварц. Угу. І, власне, на оцьому поєднанні, розшаруванні формуються певні такі різновиди, їх налічується більше, ніж
150 видів. 150 видів, виявляєте більше, собі, більше. Більше навіть, да, 150. Ну, це просто, ну, унікально, те, що ми можемо мати це в руках, тримати, так? А тим більше, якщо ми можемо це носити. Ну, жінкам, я так думаю, ну, і взагалі, є чи є чоловічі прикраси? Чи тільки жіночі? Ви знаєте, можна використовувати, виготовляти вироби і для чоловіків, бо є, звичайно, і поціновувачі природнього самоцвітного світу і серед чоловіків, але тут, я думаю, повинен бути тонкий такий індивідуальний підхід. Але чому би і ні? Чому, звичайно, чоловіки теж люблять гарне, красиве. Я думаю, що чоловіки більше, мабуть, будуть любити таку от породу. Ну, я маю на увазі, що трошки оброблену, але щоб видно було, як там вона формувалася, без того, щоб, може, носити. Може, десь в кишенці носити. Як елемент декору, як, може бути, як амулет, як талісман. Тим більше, чому саме агатову групу я люблю в роботі, гірський кришталь, кварцеву групу, та всю, бо вона найбільш така благосна при взаємодії з людиною, зі шкірою, при візуальному контакті. От, і ви знаєте, надзвичайно велику роль відводять для групи агатів і кварців. От я не була нещодавно на симпозіумі в по літотерапії, це вивчаються лікувальні властивості каменів, от в Ізраїлі була. І от цим каменям надзвичайну таку увагу приділяють. А бачите? Та, і навіть на реальних історіях, на реальних життєвих ситуаціях люди говорять, що от в якості амулетів, талісманів ці камінчики от благосно Тетяна, а скажіть, от ви носите, я дивлюсь, так, у вас є і є сережки, і є і амулети, так, є багато чого. Чи ви помітили таку дію? Чудодійно. Я знаєте, я, в мене навіть вдома колекція є на усіх столиках, на усіх прикроватних тумбочках, і навіть піднімається настрій. Не говорячи вже про те, що я ношу цю красу, і коли я отримую зворотній такий потужний зацікавлений зв'язок, і люди кажуть, що це гарно, це красиво, у них теж піднявся настрій, коли вони там бачать все це. І навіть вже в нас деякі власниці є цих виробів, і ми з ними спілкуємося, і вони кажуть, що, ви знаєте, якщо ми інколи не надіваємо цю каблучку, нам здається, що щось пішло не так. Нічого собі. Так, насправді, так і є, і кажуть, що насправді помітили не дарма люди такий вплив каміння на людину, вони мають силу, насправді. Ну і срібло теж захищає. Так, теж благородний давно про це метал, говорили. Дорогоцінний, так. І захищає від бактерій, не так, лише від бактерій, так, а ще і має ось такі дуже цілющі дійсно властивості. Так. А з приводу того, які ж зараз вимоги є і серед ювелірних виробів, і серед самих виробників, от які вимоги в світі ставляться? Чи зараз, насправді, ми бачимо, що таких, оце одиниці, от те, що ви робите, мабуть, такого, ну, я не бачила такого більше. Чи бачили ви, і як ви думаєте, і з приводу тієї конкуренції, яка є в світі, чи є у вас щось, що може заважати, можливо, так? Для розвитку. Стосовно конкуренції, я дуже так позитивно відношусь взагалі до цього слова. Я вважаю, що в кожного виробника, незалежно від напрямів діяльності, будь-то ювелірна, будь-то ще яка, повинен бути своя ідеологія, повинна бути ідея і такий посил. От посил нашого ювелірного бренду – це підкреслити унікальність і ексклюзивність кожної жінки, та кожної людини, бо все в нас в одиничному екземплярі, власне, і ми теж такі унікальні і неповторні. В одиничному екземплярі, ну, справді, це дуже велика рідкість на сьогоднішній день, і мало хто взагалі з виробників може собі дозволити такий ексклюзив виготовляти.
Одиничний екземпляр. Так, тобто я ношу, більше ніхто, більше нікого немає з такою обручкою. Ви собі уявляєте? Ну, це насправді дуже добре, що ви обрали саме такий шлях бути неповторними. А з приводу того, чи є це в світі ще, чи десь ви бачили таке? Ви знаєте, от саме в такому вирішенні, ну, от я і на ювелірних виставках міжнародних, і, ну, от в такому вирішенні ні. Трішечки в інакшому, звичайно, використовується. І от на території України, чесно кажучи, от і спілкуючись, то мені теж кажуть, що таке бачать вперше. Так, і я, власне, аналізую. Аналізуючи і відвідуючи наші ринки ювелірні, так, виставки, я такого теж не бачу. А, пані Тетяно, ну, а з приводу того, кому ж підходить? Насправді, треба обрати для себе щось цікаве і особливе. Те, що буде вас підкреслювати. Ну, наприклад, як це зробити? Брюнеткам підходить, наприклад, один самоцвіт, а білявкам інший, рудим ще якийсь чи як? Ви знаєте, я завжди рекомендую вибирати і мінеральні породи, і самоцвіти, і власні вироби за внутрішнім сприйняттям. Ніколи не орієнтуватися за гороскопами, бо, знаєте, інколи люди приходять і говорять, от в мене в гороскопі написано цей самоцвіт, а він мені не подобається. Я кажу, ну це вже перший сигнал вам для того, щоб зрозуміти, що те, що хтось написав, тим більше гороскопів дуже багато, і кожен якось намагається викласти там свою думку, своє бачення, а самоцвіти вибираються за внутрішнім переконанням і баченням. Якщо ж говорити про, я ще раз так повторюся, якщо говорити про кварцеву групу, про агати, то вони підходять всім. Тут вже залежить від того, чи подобаються така текстурна особливість, таке дизайнерське вирішення, чи ні. Ну, от, власне, ну треба, мабуть, я так розумію, ну от як би я обирала, так? Я б подивилася б, мабуть, і от той, який мені сподобався, я б його спробувала на нього подивитися і доторкнутися. От, так, на дотики ще, такий контакт, так, контакт так, з каменем, так, і ти будеш розуміти, він твій чи ні. Правильно, так. Обов'язково на дотик, візуальний контакт, внутрішні оці хвилі, кажуть, як йокає або не йокає. Да? Тобто от внутрішньо подобається щось чи не подобається. Пані Тетяно, ну і наостанок скажіть, де ж можна це все придбати, цю красу? В нас є посилання в соціальних мережах, в Фейсбуці і в Інстаграм. От, будь ласка, на Павлін Бутік. Ми називаємося Павлін Бутік. Зараз працюємо над розробкою інтернет-магазину, а поки на сторінках в Фейсбуці і в Інстаграм ви можете, телеглядачі можуть подивитися і порадувати свій зір, а ми в свою чергу з Павліном обіцяємо якісь різновинки подавати в певному такому інакшому обрамленні. І я ще хотіла, пані Юлія, вам і вашій студії такий подарувати гарно, кристалік аметисту. Знаєте, в мене така асоціація, неймовірний, що він як на п'єдесталі, він як зростає. От я вам бажаю всім такого і внутрішнього, і кар'єрного зросту. І хай це буде вам таким амулетом, талісманом і елементом декора десь у вас просто у студії. Просто неймовірно, і дуже тут вам дякуємо. От, навіть є опис потім. Просто благословенний камінь, він нічого називається. Собі. Дуже вам дякуємо. Так, ласка, звичайно, це приємно це тримати в руках. Ну, насправді, подивіться, яка краса. І такі камені, вони можуть виглядати і бути прикрасою для інтер'єру. Ви знаєте, не і прикраси, які ви можете носити, і ті прикраси, які можуть стояти десь у вас вдома, вони надзвичайно гарні. Тож,
просто вам дуже вдячні. Я впевнена, вдячна за запрошення. Впевнена, дякую, що вони будуть працювати. Обов'язково. Так. У вас тут енергетика дуже позитивна. Вони будуть працювати на благо і тим більше з такими чудовими людьми. Дякуємо вам. Дякую вам. Бажаємо успіхів. Нехай все буде добре. Насправді, дуже багато хочеться вам ще побажати творчих ідей, які будуть приходити до вас просто так легко. Будуть писатися вірші. І все буде так, як ви захочете. Ну що ж, ми з вами прощаємось. Зустрінемось вже завтра о 13:30. До побачення.